На полі грають дві команди – Форекс-клуб та Інтерпродсервіс. Обидві – гравці першого дивізіону, каже куратор преміум-ліги з футзалу та міні-футболу Олександр Бондар. Все літо, вихідні, тобто тут два майданчика, парк Франка, де США-1 ми проводимо змагання. Проводимо чемпіонат і паралельно проводять ігри кубка. Тобто команда, скажімо, з нижчих дивізіонів може виграти кубок, тобто не обов'язково бути з першого дивізіону. У нас переможець кубку і переможець чемпіонату. Два окремих турніри, які проходять паралельно. За його словами, вікова категорія гравців від 15 до 50 років. Переважна більшість команд з Хмельницького, є й з області. Більшість команд міських, але також слід відмітити, що є команди, які представляють населені пункти з Хмельницької області. Це невеличкі, вони представляють села, але вони приїжджають і грають також у нас в футбол. Владислав Бадрак представляє команду Інтерпродсервісу. Каже, супротивник серйозний, але сподівається на перемогу своєї команди. Непогана футзальна аматорська команда міста Хмельницького Інтерпродсервіс. За результатами гри з рахунком 3-2 перемогла команда Форекс-клуб. Капітан команди Валерій Вербовий налаштований на перемогу у фіналі. Хлопці в різних командах грали, зібрали якраз команду, тренер є, тобто проводимо постійно і тренування, підготовки до ігор, і відповідно і результат теж позитивний. Націлюємося вже на перше місце, тому що пару років перше нам чуть-чуть не вистачає десь в фінальних іграх виграти. В разі перемоги не зупинятися на досягнутому, ставити далі якісь цілі, якісь інші турніри проводити, змагання і також вигравати. Змагання розпочалися наприкінці травня цього року і триватимуть до початку вересня. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.